Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дейко. Власне, як я і анонсував перед початком нашої передачі, кілька тем будуть стрижневими сьогодні впродовж нашого обговорення. Це і Ризький саміт Східного партнерства. Поговоримо про майбутню долю цих російських військових, яких затримали і зараз вони в Україні. Що воно далі буде? Чи можна обміняти буде на пані Савченко? Чи яка доля? Чи суд, а потім покарання вже тут, в Україні? Одним словом, є тут про що поговорити, звичайно, з огляду на специфіку взагалі цієї всієї ситуації. Будемо так само говорити і про специфіку місцевих виборів, бо є, знову ж таки, різні інформації. От пан Луценко, я анонсував, заявив про те, що, мовляв, може бути і референдум щодо статусу деяких районів Донбасу. Як це все буде виглядати на практиці, є, одним словом, про що поговорити. Я закликаю всіх активно долучатися до нашої дискусії і вкотре наголошую, і буду продовжувати це робити, що без ваших дзвінків, без вашої активної участі, які б запитання б не звучали, це програма, вона не програма, вона не має настільки великого сенсу, як саме от в такому діалозі з вами, наші шановні прихильники. Тож 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Я із задоволенням вітаю гостя нашої студії, це Олександр Палій, політолог. Пане Олександре, доброго вечора. Доброго вечора. Телефон я назвав, ми чекаємо на вашу активну участь. Саміт Східного партнерства у Ризі. Багато вже коментувалося, хтось говорив, що це, ну, фактично прорив, хтось говорив, що це фактично провал. Засоби масової інформації, знову ж таки, деякі підсумкову декларацію охарактеризували так. Декларація з перспективою на словах. Погоджуєтесь, не погоджуєтесь, ваша оцінка саміту і декларації. Прошу, будь ласка. Я думаю, що Україна взяла левову частку з того, що можна було взяти в нинішніх умовах об'єктивно. Тобто, що ми отримали? Ми отримали, скажімо так, рішення політичне щодо того, що наступні кроки по безвізовому режиму будуть залежати від наших дій і суто будуть технічними. Тобто, це було незрозуміло до цього? Ні, не зовсім. Так. Там були вагання, треба, не треба в різних країнах. І так. Зараз вони це прямо поставили в залежність від прогресу, який зробить безпосередньо Україна. Тобто приїжджає технічна місія, оцінює, якщо все зроблено, все без проблем, далі має бути автоматично. Так. І Європейський Союз, це, ну, країни європейські, вони відносяться до слів значно краще і відповідальніше, ніж, наприклад, в деяких сусідніх країнах, не будемо казати, в яких. Тому що для Росії, для Росії слова – це просто як пил для того, щоб прикрити власні наміри. В Європі зовсім по-іншому. Якщо написали, значить, мусять це виконувати. І саме тому, власне кажучи, такі дискусії велися. Але з європейцями важче, правда? Бо якщо взяти деякі сусідні наші країни, там можна так сказати, ми виконали те-то, але от, і оце але воно сприймається. Ні, ну, в Європі що? Не сприймається. Там, ну, галочка що, значить, є, значить плюс, галочки немає, значить мінус, значить ви, ну, не виконали. Іде справа, безумовно, не, іде справа не про галочки, а так, про життя країни. Тому що нам всадили, нашій країні всадили в спину ножа. Так. Я впевнений, що з європейськими країнами такого б не було. В 21 столітті. Тобто, з того боку, сусіди зовсім інші, в них якісь зовсім інші пріоритети. Якщо вони там навіть, ну, скажімо, щось там нехороше думають, то їх все одно середовище затисне, і вони змушені будуть вести себе як цивілізовані люди. Так. У Росії цього немає, і, власне кажучи, тому ми звідти йдемо. До Європи, до нашого природнього дому. І перше, що було на цьому саміті, це, як вже сказав, безвізовий режим. Тобто в жовтні приїжджає місія, чи в вересні, чи в жовтні, десь там, робить оціночку, потім ця оціночка на 15 грудня перед відповідними органами Європейського Союзу, і вони ухвалюють рішення. Так. Тобто можна, ну, теоретично пофантазувати, що безвізовий режим буде з 1 січня 2016 року, якщо красиво все буде добре. Сказали, теоретично пофантазувати. Так. Значить, він не буде відсотків 99, правда? Ні, відсотків 90. 90? Так, да. Але, він дуже може бути в 2016 році. Тобто вони, ну, якщо говорити про 2016 рік, а не про 1 січня 2016 року, то він може бути, ну, з хорошою, я не хочу зараз говорити відсотки, але з дуже хорошою шансом. Якщо тема кордонів, да, з Російською Федерацією постане в тому плані, що невідомо,
де він де-факто, не де-юре, а де-факто цей кордон. І підв'язати під це слова пана Яценюка, що, мовляв, оцей вал, да, буде до 18-го, то в мене чомусь виникають такі, знаєте, десь побоювання, що цей безвізовий режим якраз десь 18-го і буде, не раніше. Розвійте. Ну, ви знаєте, за питанням щодо кордону, то зараз у нас значно покращились оцінки з боку Європейського Союзу, оцінки прогресу у цій сфері. Тобто, якраз виникають проблеми з документами, з їхньою якістю, особливо з їхньою видачею, чи нема корупції при цьому. Тобто, вони дуже підозрюють і дуже не хочуть, щоб пролізли якісь люди, які назвуться не собою, десь куплять паспорт і пролізуть Європейський Союз, будуть робити там шкоду. Так. Щодо контролю за кордоном, то Європейський Союз визнав тут прогрес. Вони оцінили його там за якимись балами і, ну, явно краще, ніж раніше. Тобто, ну, ви знаєте, зараз, в принципі, на цій території, яка не контролюється Україною, і українські війська там стоять, і прикордонники, то, в принципі, там контроль є. І достатньо непоганий. Якщо б ми мали такий контроль по всьому кордону України, це було б нормально. По всьому кордону. По всьому, так. Да, в тому числі, ну, мається на увазі з Росією, Білорусією і Придністров'ю. Нам потрібно мати такий контроль. Тобто тепер треба працювати. Я так підсумовую, да? У грудні ми побачимо, яка буде реакція вже, і вже потім будемо дивитися. Січня не січня, але 16-го можна вже потім в процесі дивитися. Ну, через рік, грубо кажучи. Добре. І інша річ, ще більш важлива, я впевнений, що ще більш важлива, це фінанси. Тобто нам говорять і про приватні кредити, можливість про приватних кредитів. І Європейський Союз говорить про те, та не говорить, вже виділяє. 1,8 мільярди євро – це десь близько 2 мільярдів доларів. Це хороша сума. А якщо ви порахуєте, скільки це виходить на нинішньому курсі, майже 50 мільярдів гривень, а ви знаєте, який у нас бюджет, які у нас дірки, тобто дуже серйозна, ну, хороша така заначка. Тобто це, заначка да, непогана. Це є добре. От, звичайно, Європейський Союз виділяв Греції незрівнянно більше свого часу. Але, ну, Греція – член Європейського Союзу. Ми, на жаль, зусиллями наших всіх попередніх президентів не члени Європейського Союзу і НАТО. І це їхня вина, за цю вину, я думаю, що їх треба зібрати, цих колишніх президентів, посадити. Десь у нас є такий острів біля Зміїний. Там хай живуть. Усіх? Так, да, ну, попередніх мається на увазі. А усіх. У нас майбутніх? Да, ну, можливо, Кравчука відпускають раз на місяць, тому що він все-таки там якісь підписи під незалежністю поставив. Тому їхня вина колосальна цих людей. Вина попередньої верхівки колосальна. Ви собі не уявляєте за те, що у нас відбувається зараз. І за деморалізацію, яка у нас відбулася в тому числі. Тому зараз, звичайно, нашій нинішній владі треба ворушитися в два рази енергійніше, ніж вони собі уявляють. А ми бачимо, що ворушиться влада не настільки енергійно. Ні, енергійно. Чому? Енергійно, окей. Ну, ми бачимо, що, зокрема, в дипломатичній сфері, я вам скажу, що на цьому саміті Україна, ну, добилася майже всього, чого можна було добитися в нинішніх умовах. Я нагадаю лише телефон 223-09-71. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Тепер давайте поговоримо трошки про інше. Але така тема надто резонансна. Затримали оцих от військових, да? Затримали сержант, капітан. В одній з передач, а це абсолютно нормальна, якби, практика, це було супер, мені здається, ексклюзивне інтерв'ю пана Шустера, він спілкувався з цими військовими. Доволі так відверто вони намагалися йому пояснити позицію. Да? 210 людей зайшли спостерігати. Знаєте, можна і в трьох спостерігати, якщо дуже так піднапружитись. 210 просто спостерігати, хто там коли стріляє, з яких боків. Тобто я зразу, знаєте, коли це почув, я зразу збагнув, що щось тут якби не так. А після того, коли я вже почув коментарі, да, в цій же передачі, ну, я так зрозумів, що люди просто, ну, брехали, ну, жодного слова фактично не було там правди. Тому що не знати, куди йдеш при таких посадах, якби і рангах, і зірках на погонах, це вони себе вигороджували. Да, ну, але факти вони дали. Вони дали факти, прізвище, вони все здали. Да. Вони сказали, скільки зайшли. Вони сказали, що попередній раз заходили зі зброєю так само. Тобто уявіть собі, говорить цей капітан, це його пряма фраза, ми
на минулих ученнях ми перейшли кордон. Да. Що це за таке вчення? Оце цирк. Ну, розумієте, він вигороджує себе зрозумілою причиною, тому що він дуже ймовірно, що вбив нашого солдата. Оцей саме капітан, да, керівник цієї групи. Да, бо сержант він чітко зразу сказав, ні, я там стріляв, перевірили. Бо не було там і зброї, нічого. Але той же саме була капітан, в нього зброя, просто він... Ну, я не був свідком, мені важко. Да, от я коли бачу на власні очі, я тут можу, знаєте, битися, що називається, головою об цей стіл і говорити, воно було саме так, а не інакше, бо я це бачив або чув. Угу. Я так, знаєте, ну да, що від нього почув, то те і говорю. Але єдине, що я чітко знаю, те, що... Бо він сам це сказав, мовляв, вони все ж таки сподіваються на обмін. Да? Коли прозвучало відповідне запитання, ну а як же ж до вас там будуть ставитись? Ви ж розумієте, яка може бути ситуація. Він сказав, що це дійсно хороше питання. Мабуть, знає, що ставитися, як до героя там до нього не будуть. Да? Але все одно обмін. Угу. У мене запитання, як Україні використати цю ситуацію в найкращим, так би мовити, напрямку. Да? Якщо міняти, то на кого? Якщо судити і садити, то скільки дати так, щоб це, ну, дійсно, весь світ вже переконався остаточно. Навіть ті, хто вірили, що, можливо, там немає російських військ, або що вони там не винні, щоб вже, ну, крапки максимально і розставити. Угу. Прошу, будь ласка. Я думаю, що необхідно суд над ними публічний максимально. І якщо виникне питання міняти, то ми маємо їх міняти максимально дорого. Тому що, розумієте, ну, Савченко, ну, вона не рівня в тому сенсі, що вона на територію Росії зі зброєю не потрапляла. Так. Російських громадян не вбивала. Так. Диверсії, теракти на території Росії не організовувала. Тобто вона боролась за Україну. Абсолютно. Її треба відпускати просто через... Просто тому, що відпускати. Так, тому що відпускати. А ці люди – це терористи. Чи як завгодно їх називаєте, диверсанти. Вони вважають себе диверсантами. Вони вважають себе диверсантами, напевно. Тому що... Але війни нема, ну, якби офіційно оголошено. Вони без цих всіх розпізнавальних знаків. Так. Тобто під конвенцією... Так. Під конвенцією по військовополонених вони не підтрапляють. Так. Тобто з ними можна теоретично робити все, що завгодно. От. І це ні під яку конвенцію не підтрапить. Але в нас є суд, в нас є кримінально-процесуальний кодекс, ми повинні вести себе як цивілізована країна, навіть в таких умовах екстремальних. Тут не йдеться не про лібералізм, а йдеться про перемогу в інформаційній війні. Тому що... Дивіться, вони виходять так, що під військовополонених вони не потрапляють. То це просто зальотні хлопці і терористи. Так, так от воно виходить. Так. Тому що вони зі зброєю прийшли на територію іншої держави і ще й вбили людину. Так. Нашу. Так. І організували, до речі. І він вже ж був попередні рази на території України. Що він робив під час попередніх разів? Ніхто ж не знає. Ніхто ж не знає. Ну, поки прийшли. Ну, але він був на території України зі зброєю в диверсійних групах. Так. От. Тому ми максимально до цього долучаємо увагу всіх ЗМІ, в тому числі і російські ЗМІ, і поширюємо цю інформацію, в тому числі і на Росію, тому що деякі інформприводи вони не можуть пробивати російську, ну, якби валу цю стіну. Так, а деякі інформприводи, такі болючі, вони вже пробивають російську стіну. Вже росіянам, які раніше казали, докажіть, ви всі врете, і так далі, зараз вже в них язик, вибачте, відомо де. У цих людей. Не знаєте, що ще вбило? Коли, ну, я розумію, скільки там на це все йде грошей, да, наскільки журналісти там фахово виконують свою роботу. Коли, розумієте, коли інтерв'ю було в дружини, як вона, от що-то він так плохо виглядить, і какой-то вид у нього не очень, какой-то він осунувшися, і говорить, як-то він так плохо. Ну, та ви не дивіться взагалі. Ні, я не до того. А, навірно, очевидно, як мені показалось, його питали. І зразу хвиля така в російських ЗМІ. Це там тортури. Возможно, очевидно, мені кажеться, що його. Ну, розумієте, ну мені зараз, може, здається, я Бог його знаю, що, правда? Ну це ж не істина, це ж не факт, правда? Це російські ЗМІ, це суцільна пропаганда. Не дивіться їх ніколи, тому що в російських ЗМІ є одне видання загальнонаціонального рівня, яке не перекручує цитати. От уявіть, я це дивився, якби, може, трошки професійно. Ну, бачите, ви говорите, не дивіться. Я подивився і кажу вам, що єдине загальнонаціонального рівня видання, яке не перекручує цитати. Так. От ви можете сказати одне, а в тому виданні ви, а в усіх інших вийде зовсім інше. Розумієте? У мене от НТВ російське,
намагались взяти коментар. Я кажу, я росіянам не даю, угу. тільки в прямому ефірі. Вони підіслали якихось журналістів, так. які представились ТРК «Україна». Так. Взяли в мене інтерв'ю і повішали на сайті НТВ, що я дав їм інтерв'ю. Ну, не прикрутили? Ні, не прикрутили, ага. ну, якби пряма мова, але тим не менше, я їм не згоджувався давати. У них написано, що це дали представникам НТВ. Я давав представникам ТРК «Україна». Розумієте? Які представилися, але мені в ТРК «Україна» сказали, що в них таких немає. Ага, так. Тобто, це суцільна брехня. Російські ЗМІ – це гірше, ніж «Фолькішер Біобахтер». Знаєте, що таке «Фолькішер Біобахтер»? Це газета, яку Геббельс редагував. Ага. От куди Геббельсу братися до цих новітніх російських гірш? Ну, такого я точно не читаю, да. От... але тим не менше, так. Да. Тобто, відбувати покарання, ну, суд має бути публічним, ви сказали. Так. Все це має бути розкрито максимально. Максимально. І відбувати і для покарання для західної, на території України. А чи там вже після треба? Суду. Так. Якщо буде вигідна пропозиція, не на одну Савченко і не на одного Сенцова, а така, тому що, ну, Сенцов взагалі цивільна людина, ну, піймали режисера молодого взагалі ні за що, і пресують його там по максимуму. Тобто, це все одно, що ми б от зараз наловили на територію України купу росіян і почали їх в тероризмі звинувачувати, які взагалі не дотичні, просто мають паспорт. Це просто захоплення заручників. От що відбулося в питанні Савченко і в питанні Сенцова, це захоплення Росією заручників. Ми кажемо, у вас є заручники наші, ну давайте їх обміняємо, ваших цих двох, потім десь на дуже-дуже великий натовп наших людей, яких ви позахоплювали. Мене, знаєте, що ще шокувало з одного боку? От їхня мотивація, там якби дві лінії простежувалося. Да? Одна мотивація, ну це не мотивація, це пояснення, мовляв, ми ж виконували накази. Да? Ну, з іншого боку, знаєте, я знаю, можу уявити, що таке наказ, що після присяги ти зобов'язаний його виконувати, бо це наказ, да? Ти людина військова. Але ж, ну, десь, мабуть, ж теж є, в принципі, межа. Ні, а інша мотивація була така, мовляв, що ми ж тут йдемо навпаки визволяти, да, братній український народ, ну, грубо кажучи, оту частину, яка так себе позиціонує, да, з Росією, від от хунти фашистів, бандерівців, тощо. Все, от яка штука. Це все спам, так, насправді. Основна спам. Мотивація там грошова. Якщо ви бачили, він... Ну, він же сказав, що в грошах там взагалі не справа. Так, да, а там справа в тому, що в нього кредит по якійсь машині, Шкода Октавія чи щось таке. Ага. От йому треба той кредит погасити, відповідно, значить, один і другий. Вони, звичайно, про це ніколи не зізнаються. Ну, але ми знаємо переговори їхні, переговори, які ведуться там. Це завжди про гроші. Дуже велика кількість оцих російських, не тільки солдат, але й колишніх солдат, так. яких вони вербують в найманці, ага. вони поїхали тупо за грішми. Ну, найманці, ці ж кадрові, якби, військові, це трошки... А ті, ну, знаєте, різниця, один служить зараз, а другий служив 5 років тому. Там не дуже така велика різниця. Зрозуміло. Пан Сан, зараз ми продовжимо. У нас глядач з'явився, давайте послухаємо запитання або думку. Прошу, будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Доброго вечора. Тоді я вам дзвіночок з Івано-Франківська, мене звуть Олександр. У мене таке питання. Ми щойно говорили про інформаційну війну, так, яка відбувається у телевізійному просторі. От я, у мене питання до гостя в студії. Скажіть, будь ласка, мені, які методи захисту ви пропонуєте проти інформаційної війни? Тобто, коли засоби масової інформації, тобто ЗМІ, перекручують інформацію і подають її під своїм соусом. Чи не краще, на вашу думку, щоб був введений якийсь закон в Україні, який би захищав, ну, скажімо так, людину від наклепу, від перекручування інформації і даної... Прекрасне України. Запитання. Дякую дуже, пане Олександре. Прошу вам слово, ну, пане Олександре. Найкраще це діяти за рецептом професора Преображенського, не читати більшовицькі газети і не дивитися більшовицьких телеканалів. Тобто російські ЗМІ треба викреслити повністю. Тому що я ще раз покажу вам, єдине ЗМІ, я не хочу його називати, рекламувати, загальнонаціональних інтернет-ЗМІ, російських такого пристойного рівня, воно не спотворює цитати. Це найпростіше, що ЗМІ може зробити, це просто взяти цитату і її дати так, як вона є. І от російські ЗМІ цього не роблять. Така, тоді в мене як в професіонала запитання. От якщо вони, наприклад, би, да,
А, вас виловлювали, домовлялися, а з вами ще домовся, да? Бо ви як почули б, що це російські ЗМІ, так ще, мабуть, би жодним чином би не дали б того коментаря. Потім взяти у вас цей коментар, все перекрутити. Так сенс тоді вас взагалі шукати і за вами бігати. А тому, що я взяти був... просто бах і все. Ви і так то проти, правда, були б? Ні, вони... А тут ще й перекрутити. Ну взяти, ну, я там був... написати з голови, скажімо. Ні, з голови... Пан Палій сказав там те-то. Робили і так, до речі. Ага. Робили і так, робили... Було в мене по цитуванню, коли я говорив, що керівництво на Україні треба рівнятися там на якісь країни, які там найменш корумповані. Мені там вставили замість якихось країн іншу країну, там Зімбабве, грубо кажучи. Так. І от Полій хоче там, я вже не пам'ятаю цієї точної історії. Зімбабве, до речі, абсолютно інша протилежна ситуація. От, ну, теж є такі перекручування, але ще раз підкреслюю, не дивіться російське телебачення, ніхто не дивіться російське телебачення, тому що це суцільна пропаганда. Їхня мета – очорнити вам мозок. Не просвітлити, нічого. Це військова пропаганда, яка натаскує росіян, щоб вони були готові їхати вбивати українців. Тобто в таких суто військових цілях. А українське населення, щоб воно втрачало довіру до власної влади, щоб воно було повністю не довіряло командуванню. Трошки владі треба думати про це. Повністю, да, самій владі. Звичайно. Повністю не довіряло командуванню. Тому що без довіри до влади і до командування дуже важко вигравати війну. І от зараз головний приціл російської пропаганди – це зневірити суспільство у власній владі. А влада – це наша, це плоть від плові, кров від крові. Це люди, які там виконують якусь функцію, десь там краще, десь там гірше, але в будь-яка наша влада в 100 крат краще за окупантів, мільярди разів краще за окупантів. І це треба дуже чітко розуміти. Тому головний принцип боротьби з ворожою пропагандою – це жодним чином не торкатися його. Ні листівку, це, як казали, листівки німецькі, треба німецько-фашистські викинути і все. Тільки ти взяв, ти вже в їхній полон потрапив. Ну, якби моральний і психологічний. Так само і з телевізором, і так далі. Не дивитися категорично. Ну, ви праві. Брехня, її смачніше робити, ну, якщо мати стрижень такий, да, на брехню налаштований. Тобто, її можна зробити кращою, ніж правда. Бо правда, вона завжди така скупа, да, іноді як сирота. Звичайно. Бо це правда. Вона, її не можна доліпити і зробити але там вона, але цукеречку. Вона лікує, да. Але вона лікує народ, а брехня його... Правда лікує, але брехню ж можна зробити, ну, там, знаєте, вау, правда? Да, це так казав свого часу. Черчилль, Вінстон Черчилль, британський прем'єр, він казав, що поки правда одягне штани, брехня три рази пробіжить навколо землі. Ну, це ж таке. Оце розумієте, тому... Пане Саре, ми послухаємо наступного глядача, а попередньому я буквально три слова перервався на зв'язок. Будь ласка, перенаберіть. От поки перенабираєте, я буквально 3,5 слова скажу. Нам важко взагалі, от, вірніше, ми то розуміємо прекрасно, це все глибоко, але важко нам розмірковувати на ці теми, бо в нас абсолютно інша, скажімо, стилістика, да, нашої роботи. В нас є прямий ефір, в нас є працюючий телефон. Одна, правда, лінія, було б їх три, то все одно в трьох ж зразу не візьмеш. В нас є гість, який готовий до, ну я не знаю, до будь-чого. І от, будь ласка, є гість, погоджуєтесь, не погоджуєтесь. Отак безпосередньо можна в гостя зразу і запитати, і поцікавитися. Тобто перекрутити прямий ефір або слова гостя в живому ефірі, ви ж розумієте, ну це просто нереально. Ну тому ми так і працюємо. Нам це ближче. А брехня, ну це вже, знаєте, як кажуть, комусь подобається, комусь від цього драйв якийсь свій. 223-09-71 є, в нас з'явився глядач. Прошу, будь ласка, говоріть. Ми слухаємо вас уважно, прошу, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Юрій з Києва. Прошу, пане. От у мене питання по Криму до пана Палія. Скажіть, будь ласка, от я вас дуже поважаю за ваш патріотизм. От скажіть мені, будь ласка, от референдум нелегітимний, так? Так. Історично Крим тільки половину часу був від України, половину часу був російський, а в Україні він належав двічі більше. Так. Двічі більше він належав Османській імперії, ніж Росії. Як переконати в цьому росіян, які 80% людей за агресію проти України? Дякуємо дуже, пане Олександре. Ну, що стосується Криму, можна, до речі, згадати і походи київського князя, коли Москви ніякої не було на Корсунь. Ви знаєте, він захопив Корсунь, це Севастополь.
сучасний, потім обміняв це на візантійську принцесу, а ще раніше, з 960-х років, з часів походів Святослава, київського князя, ніякого, не московського, київського князя на хазарів, там було так зване Боспорське, зараз на території Боспорського колишнього царства, було Тмутараканське князівство. Mm-hmm. От воно в східному Криму, це частина, ну, скажімо, Керченський півострів. Mm-hmm. І оце князівство існувало 200 років. Ми не повинні говорити, що там Росії Крим належав там 160 років. Давайте в ті часи заглянемо. Вони 200 років було під Києвом. Там приїжджала Галицька князівська династія, Чернігівська князівська династія. Керували там, чергувалися один з одним. Це теж наша історія. А що стосується, як переконати росіян, то я вам скажу, що росіян переконати силою. Інакше вони не розуміють. Це люди зараз, не всі, звичайно, але в основній масі, в яких є некроз моралі. Тобто відмирання моралі. Їм здається, що можна вкрасти, можна вбити, якщо це корисно для Росії, якщо, значить, це дасть їм черево напихати, то можна будь-які злочини робити. Mm-hmm. Таких людей 80-90% в Росії. Що ви їм доведете? Ви їм доведете тільки одним, тільки силою нашою. Силою нашої армії насамперед, силою нашого суспільства, єдністю нашого суспільства, об'єднаністю нашого суспільства навколо, в тому числі, і влади, але насамперед один з одним. І також допомогою і силою наших союзників, тому що світ не без добрих людей. Ви знаєте, я хотів би поцікавитися таким моментом. Не часто, але в Москві був, як журналіст, їздив на висвітлення виборів і в Думу, і президентських. І скажу так, не лише там, грубо кажучи, охотний ряд і Тверськая, да? А це було там район ВДНХ, або там Зябліково, Братєєво, це там взагалі на кулічках, як кажуть. Да? Ставлення було просто краще не вигадаєш. Просто як дізнавалися, що з України журналісти, просто там нате, хлопці, вам там і чайок, і може що поїсти. Це я кажу, як воно було. Да? Це який від пересічних людей. Який рік? 2007. Угу. Я до того веду, що це ж настільки треба в мозок було переважній більшості росіян, а ми по рейтингах, да, підтримки Путіна ж це бачимо, правда, вбити, що в нас тут дійсно якийсь фашизм процвітає, да? Знаєте, що вони діаметрально змінили позицію як до нашої влади, так і до нас. Ви знаєте, вони... І як довести їм, що в нас тут не те, що... Ніяк не довести, тому що абсолютна більшість із тих, хто говорять, що тут нацизм, фашизм, вони все знають. Що так. Тут нічого немає. Так. Білі, вони підозрюють. Вони не хочуть знати. Вони не хочуть знати про злочини Росії в Україні. Але якщо вони не хочуть знати, це означає підспудно, що вони знають. Що вони знають. І тому, насправді, говорити марно. Це той час, коли говорять гармати. Розумієте? Коли вони найкраще переконують. 223-09-71. Будь ласка, долучайтеся до дискусії. Є в нас глядач, підказують. Прошу, будь ласка. Добрый вечер. Добрый вечер. Я вот по какому поводу звонил? Значит, вот был вопрос затронут за российскую пропаганду по телевидению. Так. А мое мнение такое. Зачем смотреть российскую пропаганду по российским каналам, если смотришь украинские каналы? И не надо никакой пропаганды. То есть того поймали генерала на коррупции с... Там руководитель бронетанкового завода, коррупционер, там еще что-то. Мало того, президента, премьера в Европе обозвали слабыми. Вот. Какая еще нужна пропаганда? Ага. Вот откуда деморализация в войсках? Давайте так. Дякую дуже вам за цікавий дуже такий момент, але, знаєте, якщо ми будемо жити по принципу, кого як обозвали, і на це все реагувати, то це треба просто президенту зразу з Банкової йти кудись, і щоб його ніхто і не бачив, або прем'єру, вибачайте. Це така справа. Хтось як подивився на речі, то таке. Прошу, але прокоментуйте, будь ласка. Зараз в Європі значно більше схвальних відгуків про владу, про те, що вона нарешті почала реформи. І ви знаєте, в принципі, президент, можна там говорити що завгодно, але в зовнішній політиці і в питаннях комунікації з світовими лідерами він виглядає дуже, дуже добре. Тобто я впевнений, що він зараз один з найсильніших людей
і в тому числі в Європі, які говорять, ну, з якими може говорити Меркель, з якими може говорити Оланд, з якими може говорити там Обама чи Байден. Ну, те, що краще виглядає, ніж попередній, це вже, ну, 300%, звичайно. То вже навіть і порівнювати говорити. Нема чого, так? А що стосується повідомлень про затримання і про те, що є корупціонери-хабарники, то ви знаєте, я дуже тішусь, що є такі повідомлення. Я не знаю, чому вони вас, ну, якби деморалізують. Мені вони навпаки тішать. Тому що якщо про це всі мовчать, це значить, що всі крадуть. Якщо там затримали, там затримали, там затримали, це значить, що організм очищується. Ну, можливо, у вас якесь друге сприйняття цього, я його поважаю. Глядач, але... можливо, мав на увазі, якщо хочете ще раз зателефонуйте і уточніть, можливо, ми неправильно, але... ми то правильно зрозуміли, да. Що, мовляв, вважаю, наскільки що... це масово іноді, знаєте, там. Воно ще більш масове, насправді, воно ще більш масове, але, ну, суспільство мусить очищатися від таких речей. І якщо це відбувається публічно, це дуже добре, це значить, що не сховають цю справу десь під сукно, або якщо сховають, то вона знову випливе. Тобто, знаєте, цей хаос, він трішки властивий демократії. Демократія справді хаотична. Справді, під час війни, ну, авторитаризм, він працює краще, ніж демократія. От, але в той же час демократія дає можливість розкритися всьому суспільству. Авторитаризм забиває всі. От уявіть собі, сучасна Росія. 200 тисяч виїжджає середнього класу, виїжджають економісти, там всі, хто завгодно. Вони просто не можуть. Розумні люди, апріорі вороги такому режиму, як є в Росії. Всі розумні, інтелектуальні, чесні люди, вони або тікають, або десь залягають в приватне життя. Так. Нам такого не треба. Нам треба, щоб всі люди, які можуть, і хто може, і ми сіло в міру своїх можливостей, вони якось в цій країні, в нашій країні, Україні реалізувалися. Оце дуже важливо. Ми почнемо зараз місцевих виборів, мені підказують, 2 хвилини в нас до рекламки. Ми почнемо, тим не менше, 223-09-71, долучайтеся до нашої дискусії. Отже, про місцеві вибори ми говоримо багато і будемо ще більше говорити. А от ця заява керівника фракції Блоку Петра Порошенка, пана Луценка, який не виключає проведення восени одночасно з місцевими виборами референдуму про статус деяких районів Донбасу. Як ви до цього ставитесь? Нормально, можна провести. У нас ці питання вирішуються виключно на референдум. І народ може сказати, що ні, ми їх ніяким їм прав не даємо. Вони мусять працювати. А якщо скажемо, ми їм даємо? Ну, то буде. То а дамо. Якщо скажуть, хай вони там собі живуть, як хочуть? Може, не так. Ми хотіли, да, під триколор, під двоглавого орла. Знаєте, там дуже багатьох людей не спитали, чесно кажучи. Я розумію. На Донеччині. Дуже багатьох людей, ніхто не питав. І референдум був абсолютно липовий на листочках від ксерокса. Ну, на бюлетенях, роздрукованих на ксероксі. Тому можна говорити там проведення референдуму, це, в принципі, вкладається в нашу конституцію. Так. Але зараз нам найважливіше це зміцнювати оборону, це боротися в тому числі з корупцією. Залучати інвестиції. Це колосальне завдання. Пане Олександре, все це за наявності отакої зони невизначеності, як в деяких дуже регіонах важко. Донбасу. Це не важко. Це вкрай важко робити все це. Ну, знаєте, вкрай важко. Наші діди, як то кажуть, висмаженого вовка не бачили, слава Богу. Це казав. Мені так мій дідусь казав. І мені так само казав. Так. От, тому не будемо казати, що вкрай важко, а будемо казати, що важко, але можна це зробити при бажанні. Ну, дивіться. Пан Сам, ми зараз перериваємося на невеличку рекламу, після неї ми продовжимо нашу розмову. Я закликаю, знову ж таки, вже після реклами всіх глядачів долучатися до нашої дискусії. Зараз рекламка, 3 хвилинки, можливо, там 3,5. І після неї ми продовжимо. Будьте з нами. Продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, політолог Олександр Палій є гостем нашої студії. 223-09-71. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Ну, з огляду на непросту ситуацію в країні, пане Олександре, на реформи, які, ну, якби не так, йдуть не з такими темпами, як хотілося б, і це не лише мої слова, верніше, це абсолютно не тільки мої якісь тут навіть в запитанні слова, це про це говорять і в Європі, і в Україні. Скажіть, місцеві вибори, яку картинку вони можуть показати? Та я не знаю, я думаю, що може з'явитися кілька регіональних партій, у нас вони не заборонені. Так. Ну, тобто, скажімо, партії, які будуть представлені тільки в одному регіоні. Угу. Ну, тобто, грубо кажучи, якийсь місцевий керівник там входить в партію. Можуть з'явитися несподівані фаворити. Тобто, ну, знаємо, у нас народ зараз перебуває, знаєте, в пошуку ідеальної влади. Ну, часто не розуміючи, що ідеальної не існує, але тим не менше прагне він до найкращого.
І, в принципі, він має право на цей пошук, наші люди. Тому, можливо, такий дуже строкатий органи місцевого. Це добре? Я думаю, добре. В нинішніх умовах добре, тому що заходять нові люди, якісь нові віяння і все зміни. Знаєте, що нам треба з місцевими виборами, що було б дуже добре? Поки що до цього нас не додумались, не хочуть дехто, і мери не хочуть, і депутати. Нам треба більш часті місцеві вибори. Приблизно раз на 3 роки. Так. Раз на 5 років – це занадто довго. Хай раз на 3 роки вони змінюються, і тоді ця ідея з відкликанням не буде потрібна, тому що... Не настільки вона гостро стане, звичайно. Вона... Бо це фактично, так? Людина розібралася, людина працює, та ні, третій рік вона там щось десь якось підсумовує, так само працюючи, і фактично мав відкликання, так? 3 роки чи там... Місцеві вибори, це буде, було б достатньо. Це було б... Пан Олександр, у нас є глядач, мені підказує, давайте послухаємо запитання, далі продовжимо, у нас ще трошки часу. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. По поводу выборов. Да. Гетьмана в Казанской Сечи выбирали раз на год. Да. Давали ему булаву, и если он за год оправдывал доверие, ему предлагали еще на год булаву. Если не справлялся, значит, не шалка его и до свидания. Но вопрос не в этом. Да. Вот, я смотрю, вы большие оптимисты. Вот. А вот смотрите, что творится в стране. В стране идет просто разбазаривание государственного имущества. Каким образом? А образ очень простой. С 8 долларов подскочил на 24. Вот. Уставные фонды государственных предприятий упали в 3 раза, и сейчас их выставляют на приватизацию. Так. Это как называется еще по-иному? Зрозуміли, зрозуміли. Дякуємо дуже, пане Олександре, прошу. Дякую. Ну, ви знаєте, там же ж при здійсненні приватизації будуть не, ну, якби аукціонна приватизація вона має бути. І там уже хто скільки дасть, там немає значення, за якою ціною вони, ну, там стартова ціна чи уставні. Ні, ну стартова-то буде, звичайно, ціна. Чи статутні фонди і так далі. Тому що якщо є реальний аукціон і реальна конкуренція, дасть Бог, вона буде, то будуть ціну давати, ну, конкурентну, зовсім не таку, як там хтось собі, можливо, написав. Тому головне – це допустити до приватизації всіх людей, які можуть реально організувати виборчий процес, можуть викласти відповідні гроші. В тому числі іноземні інвестори, західні насамперед інвестори. Це дуже важливо зараз. Скажіть, наскільки взагалі ця ситуація позначиться? Бо я вже тільки що не чув оце рішення парламенту з подачі пана прем'єра не віддавати борги приватним інвесторам, приватним кредиторам. Ну, це було засіб тиску на приватних кредиторів, щоб вони були більш зговірливими, щоб вони більше йшли на компроміс. Це нормально. Це нормально. Да, зараз і для майбутніх приватних кредиторів це нормально. Ну, майбутнє 10 разів подумають, чи давати, але... 30 разів подумають, да, чи 30 давати. Ну, але, вибачте, давали нам приватні кредитори, особливо внутрішні займи, і зовнішні займи. Так. Зовнішні за 12%, за 14%. Внутрішні займи там доходило до 30 і ще більше відсотків. Угу. Відсотки. Угу. Тобто колосальні гроші. Вони на цьому заробляли колосальні гроші. Тому зараз держава каже, розслабляємося всі, ну, давайте... Вони можуть мотивувати, не хочете, не беріть, да? Ми ж вас не змушуємо за великим рахунком. Ну, це і є дикий капіталізм. Ні, це не дикий капіталізм, тому що... Найдикіший капіталізм. Це було так зроблено навмисне, і під своїм там давали, під державні гарантії розкрадали. Ну, от згадайте, наприклад, євро. Це євро 2012, за яке, до речі, ще нікого не посадили. А вже пора. 10 мільярдів доларів, уявіть собі. А нам на армію давали по 1,5 мільярда. На одному цьому євро 2012 вкрадено 10 мільярдів доларів, розбазарено. Кому воно треба, то було євро 2012? Ні, ну євро – це євро. Та кому воно, вибачте, 10 мільярдів, це не життєві інтереси. Життєві інтереси, щоб людей не бомбили на Сході. А без цього гопсадріца ми пережили б. Ну, дискусійний момент, але це ваша позиція, ваша думка. Моя, ми послухаємо наступного моя глядача. Думка, що наші громадяни значно важливіші, ніж побігати, ні, ну це ніж навіть... 2 тижні побігати за м'ячем і гостям з Європи і з Росії походити, значить, в туалет в дворах київських. Тому... Ну, дискусійна, я ж кажу, тема, але тим не менше це ваша позиція. Прошу, будь ласка, ми слухаємо наступного глядача. Прошу, говоріть.
Добрый вечер. Добрый вечер. Вячеславский. Прошу. Я коротеньку ремарочку щодо росіян, як переконати щодо Криму. От я нещодавно спілкувався з росіянином корінний москвич. І він так мовою оригіналу сказав так, звертаючись умовно до Путіна і хто його підтримує. Він сказав так. Ребята, вы подписали кучу договоров, где обязались признать, что это территория Украины. Как вы теперь хотите обосновать хоть какое-то право на то, что вы отказываетесь? Таким чином, таких людей, как він спілкується багато в Росії, це така інтелігенція, яка продвинута, і їх становиться багато. Тому не треба казати, що всі там вони розуміють, бо правду не можна обманути. А історичні спори, так можна дійти до московського князівства, що його київський князь заснував. І то вони тоді повинні бути нашими васалами. От, це така ремарка. Але головне, я як аудитор, економіст, от, наприклад, дивіться, щодо пропаганди. От зараз ви спілкуєтесь, а знизу біжить стрічка новин, там написано борг зовнішньої України досяг 1,5 трильйона гривень. От. І справа навіть не в тому, що там західні наші партнери там підтримують нас, чи там тільки на словах, а гроші вимагають, чи ще. Це нормально. Якщо вони давали в борг, вони хочуть отримати відсотки і далі. Так, прошу, так, підсумовуйте вже, бо дуже б, да. Запитання моє от в чому. Газ, який добувається у нас 20 мільярдів, і собівартість його офіційно $30, а продається по 360, а одного газу достатньо за рік повернути весь зовнішній борг. І це була б найкраща пропаганда. Ми зрозуміли, в нас хвилина до закінчення. Пане Олександре, прошу, будь ласка, в нас хвилина. От. На жаль, не все так просто. Щодо росіян, я згоден, що ті люди, які там розуміють правду, які зможуть її висловлювати, безумовно, ми схиляємося перед їхньою мужністю, твердістю. Чесно кажучи, мені їх жалко, тому що вони перебувають в дуже кислотному середовищі. От. Але, дасть Бог, вони теж колись переможуть. І що стосується... переможуть в своїй країні, мається на увазі, і негідників звідти проженуть. Що стосується газу і всіх цих ситуацій, не все так просто, розумієте? У нас Нафтогаз в величезних боргах, по-перше. По-друге, в цій сфері, крім, власне кажучи, боргів, там арифметика у вас не зовсім правильна. Тому що, так, 20 мільярдів кубометрів Україна видобуває, у нас вже немає часу, а витрачає 25 на опалення. Тому ми бачимо, що навіть того газу, як виявляється, не вистачає. Ще треба щось і економіку давати. Ну, так. Газ. Тому зараз пішли реформи в цій сфері, реальні. Вже зараз потрошечку. Будемо дивитися, як вони будуть. Пане Олександре, нас часу вже немає. Да. Дякую вам, будемо дивитися на реформи. Бо хочеться вже, звичайно, проаналізувати результати, якісь такі помітні, знаєте, що можна от... взяти, відчути. Ну, відчуємо. В будь-якому випадку щось ми відчуємо. Я дякую вам за цікаву розмову. Я дякую за активність всім нашим глядачам. Олександр Палій, політолог, був гостем передачі «Столиця». Зараз ми перериваємося, потім повертаємося до студії і продовжимо нашу дискусію з наступним гостем, і на наступні теми. Будьте з нами.